Вперше за всі роки проведення студентської спартакіади Національного університету «Одеська юридична академія» серед багатьох видів спорту з'явився новий розділ «Сплавання». Змагання на Кубок президента університету Сергія Ківалова відбулися на базі Міжнародної академічної школи «Одеса». Тут створені усі умови – басейн олімпійського зразка на 6 доріжок та зручні трибуни для глядачів. Мы начинали нашу спартакиаду кубком президента по волейболу и заканчиваем тоже кубком. За полтора месяца в этом году провели 10 видов спорта. И такой плотный график связан с повышенной активностью и желанием наших студентов физически заниматься спортом. Сергей Васильевич Кивалов сам занимается спортом. Это активный человек, который спорт, он присутствует в его жизни постоянно. И глядя на него, сегодняшняя молодежь берет с него пример. Участь у змаганнях взяли представники абсолютно всіх факультетів університету, а також команди фахового коледжу та об'єднаного вищого професійно-технічного училища сфери послуг. Переможців обирав досвідчений суддівський склад. Голова колегії суддів з плавання Одеської області відзначив високий рівень спортивної підготовки студентів, а також наголосив на перевагах саме цього виду спорту. Если бы сказал иначе, я бы был неправ, потому что я всю жизнь в плавании и в водном поло. Поэтому плавание развивает и дыхание, и физически спортсмена, и руки, и ноги. Так что я должен сказать, что это для здоровья очень полезный вид спорта, и он очень помогает студентам. За результатами запливів перше місце посіла команда факультету цивільної та господарської юстиції. Срібло вибороли студенти факультету кібербезпеки та інформаційних технологій, а бронзу – команда факультету адвокатури та антикорупційної діяльності. Я займаюся плаванням вже 8 років. До цього виступав на чемпіонатах України, на звичайних обласних. Тобто це взагалі не перше змагання. Тобто нікого навіть мандража не було, вийшов, стартанув і вийшов. Це далеко не перше змагання. Я з 8 років професіонально займаюся триатлоном, є мастером спорту. Дівчинка, з якою ми плили в фіналі, плила доволі добре. Мені дуже сильно все сподобалося. Раніше я займався професіональним плаванням 8 років. Виступав на міських змаганнях, на обласних. Спартакіада серед студентів та професорсько-викладацького складу проводиться в Одеській юридичній академії щорічно. Змагання організовує первинна профспілкова організація та кафедра фізичного виховання. Нагадаємо, що Національний університет Одеська юридична академія неодноразово був визнаний одним із найспортивніших закладів вищої освіти країни. Сучасні спортивні комплекси університету приймають змагання обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів з різних видів спорту. А студенти здобувають перемоги на чемпіонатах України, Європи та світу.